Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Отже, сьогодні хочу спробувати нову рубрику, це рубрика реакції. Так як недавно я зацікавилася темою фарбування волосся, як це можна робити, як це взагалі працює, чи можливо це робити вдома, скажу, можна і це не страшно. Протягом того часу, коли я дізнавалась і вчилась, як фарбувати волосся, як це робити самостійно, я чомусь дивилась дуже багато відео там, де люди самостійно фарбують волосся вдома. Іноді це виходить, іноді це не виходить. І я вирішила зробити таку рубрику, щоб не просто розповідати сухо про те, як це працює, як це не працює, а типу дивитись на реальні приклади і, можливо, коментувати, пояснювати по ходу, що правильно, що неправильно. Дисклеймер, я не спеціаліст, я не парикмахер, я не буду казати, що я знаю 100% як це все робиться. Це тільки те, що я навчилась. Так само я дивилася спеціалістів і пробувала те робити, що роблять вони. Тому фактично буду транслювати думку тих спеціалістів, у яких я вчилась. І, можливо, щось корисне буде тут і для вас. Тому без зволікань поїхали. Господи, допоможи. Перше відео сьогодні у нас від Тара Хартман. Тут англійською мовою, але якщо що, я думаю, це буде якби наочно зрозуміло, що вона робить, і я буду коментувати. I do a little cheeky test strand, just to like try and see how many times I'd need to bleach it to get the sort of desired effect that I'm looking for. Тобто тут, яку маємо ситуацію? У неї достатньо таке темне волосся. По от градації кольору волосся є 10 рівнів. Отут я десь, може, вставлю. Тобто перший номер – це саме темне волосся, 10-й номер – це от самий такий блонд. По її, ну і все, що між ним, це якби світліше, світліше, світліше. Ось, тому у неї таке доволі темне волосся, мені здається, це якийсь такий третій, мабуть, рівень. І тут вона показує, що, бачите, у неї є як воно виходить. Вона пробувала робити різну витримку саме оцього освітлювального порошку, щоб розуміти, як багато разів їй треба освітлитися до бажаного кольору. Тобто на таке темне волосся одного разу освітлення не вистачає. Зазвичай треба декілька разів його освітлити, щоб якщо людина хоче вийти в більш такий блонд в результаті. I'm scared. I think the scariest part is sectioning off my hair. Are those the same spots? Ow. No, this one is way higher. This is hard. How do you section your own goddamn hair? That literally took me 20 minutes to try to figure out how to like part my hair. Тобто вона починає, в принципі, правильно. Вона починає з того, що вона ділить волосся на секції. Таким чином легше фарбувати і більш такий буде чистіший результат. Тут ми бачимо, що вона поки що відділила просто верхню частину волосся від нижньої, тобто зробила отакий. Зазвичай є багато різних способів, як переділити волосся, але, як на мене, самий зручний – це коли ділиться на 4 частини. Тобто ви робите спочатку, ділите волосся так навпіл, і потім фактично ось так ще ділите навпіл, і у вас виходить отакі 4 великі секції волосся, і вже з них ви профарбовуєтесь. Can you see? Can you see? It's like kind of straight, you know? Just mixed purple gloves to match the ion color because that's what I had in my house. Here we go. I am excited and scared.
Вона починає дуже правильно, вона спочатку буде наносити висвітлюючий порошок на кінці і середину, і тільки в кінці вона буде наносити на корені. Чому так? Тому що температура біля поверхні голови, вона вища, і таким чином освітлюваний порошок буде швидше активізуватися. Якщо його перетримати, то на темному волосі це буде виглядати як такі оранжеві корені. І взагалі, коли ми говоримо про освітлення, то біля коренів треба висвітляти в останню чергу. За буквально сантиметр, десь за сантиметр відступати від коренів взагалі і в останню чергу їх освітлювати після кінчиків і середини волосся. І починає наносити. Можна навіть не кісточкою, можна просто руками це робити. От вона руками, в принципі, і робить. Правильно. Бачите, на середину наносить і на кінчики. This is really scary, but if there's one thing I've learned after watching thousands and thousands of hours of videos of people bleaching their hair, it's just, if you use enough bleach, everything will be okay. Yeah. Okay, I got one side of the length done. I'm gonna open the window because I'm dying of bleach fumes. Його треба наносити достатньо багато, тобто волосся має бути ніби просякнуте повністю саме цим освітлювачем, щоб кожна волосина гарно-гарно була просякнута оцією рідиною. І ще одне, якщо їй не шкода футболки, то ок. Але взагалі, вдягати треба щось таке, що не шкода, бо п'ятна будуть стопудово. I just need you to see my little poop bag hair holder right now. Not me, think. Вона засунула все в пакетик, що допомагає швидше освітлятися волоссю. Туди можна ще навіть пшикнути води, тоді буде створюватись оцей парниковий ефект, ще швидше буде все робитися. Бачите, що з футболкою? So here it is. Here's the first round of bleach, dried, mostly dried. We got it to a nice I bleached my hair at home orange. Still feels. Можливо, я думаю, що вона потримала десь хвилин 30. Зазвичай інструкція говорить, скільки тримати. В неї вийшов такий оранжевий колір. Достатньо, до речі, він такий непоганий. Деякі люди навіть намагаються такий колір зробити. Але, мені здається, це нормальний колір, бо з такого темного-темного, звичайно, в такому темному волосі є оцей теплий пігмент, червоний пігмент. Тому не дивно, що воно вийшло таке оранжеве і, в принципі, це нормально. Дивимося, що вона буде з цим робити. Вона другий раз знову буде висвітляти. Треба мати зеркало ззаді, щоб оце все робити. Mm-hmm. Simply because I cannot see what the fuck I'm doing. So anyway, it's almost time to be worried and cry. See you in a bit. It's fine. Second round of bleach done with my roots. The first I was like, oh no, there's a black band. Just kidding. It's just my glasses. It's fine. Honestly, it turned out so much more even than I was expecting it to. Бачите, вона говорить, що вона в шоці від того, як плюс-мінус рівномірно вийшло. Ми бачимо, що якісь прядки, особливо нижче, вони світліші, десь набагато більше жовтого пігменту, але знову ж таки це набагато світліше, ніж було, тобто вже немає оранжевого, вже немає. Вона поспішила його зарано змила, через те воно трошки оця жовтизна стала. Побачимо, чи вона буде ще раз висвітляти. Тобто витримувати справді треба перевіряти, бо коли я себе фарбувала ззаду, я отримала хвилин 40, мабуть, бо поки ти доходиш до переду, то
якби там вже воно 40 хвилин. А, і потім виходиш, що спереді я трошки не дотримала, бо злякалася, що ззаді там відпаде волосся, і почала змивати. І спереду було не так висвітлено, як ззаду. Тому тут два моменти. Перший – починайте спереду, ідіть назад, бо якщо навіть спереді ви перевіряєте і бачите, що дуже висвітлилось, ви завжди можете самі собі змити. Ззаду ви вже, ну, хіба вам хтось поможе. Але дуже важливо так, витримувати достатньо часу, щоб справді воно змогло висвітлитись нормально. Стоп, я щось не поняла. А чого вона? А, тобто в неї це висвітлене волосся внизу, а вверху вона залишила своє темне. Окей. Чи вона так хотіла, чи так вийшло, але вийшло дуже гарно. Тобто такі, це не блонд, це такий якийсь полуничний блонд більше виглядає. Але отак, коли воно знизу, це достатньо прикольно. На ній це виглядає прикольно. Вона на наступний день помила волосся з фіолетовою шампунью. Його використовують для того, щоб коли у вас є трохи оцієї жовтизни, фіолетовий пігмент, він цю жовтизну прибирає. Але, чесно кажучи, мені набагато більше подобалось, коли був такий полуничний блонд. А зараз це виглядає як просто не дуже гарно висвітлене волосся. Like a proper half up with like one of those really oversized, like cute slouchy bows. That's how I want to live my life now. Окей. Ну, принаймні, якщо вона задоволена, це саме головне. Тобто, якщо це те, що вона хотіла, і їй це подобається, і їй комфортно, то дуже класно. Мені дуже сподобався результат до фіолетової шампуні, коли це був такий рожевий блонд. Це виглядало дуже класно і дуже органічно з її кольором натуральним волосся. Прикольний варіант, коли внизу таке світліше, зверху своє натуральне, бо по суті воно і відростає так більш непомітно. Ну, видно, що дівчина знала, що робила, вивчила це питання. От, моментами було так страшно і була трошки паніка, але нічого, вона вийшла в результаті дуже навіть непогано. Тому лайк. Наступне відео у нас це Ханна Бер. І вона хоче знову, вона пише, що знову висвітлювати волосся і з рудою ставати блондинкою. Ну, давайте будемо така кішка. Давайте подивимося, як це буде. No, hello there. Hi, welcome to my channel. So in today's video, we're going to be doing something very exciting, which is finally, you know, going back to my roots, or literally not doing that, because we're going to be bleaching my hair. Basically, I decided to dye my hair red, which was great in the moment. And then I felt kind of sad, so I decided to turn it into this little throwback. Me and Lucy actually dyed my hair. I filmed a full video for it, but I ended up not posting it. We're going to do a transition. Are you ready? What are you gonna straighten? You bald fat. What is that? So yeah, we did a bunch of crazy layers to try and make it. Wow. Нічого собі. Яке, як переділили волосся. Що відбувається? Це вони вже? Чи це вони до цього показують, як вони це все фарбували? Щось не пойму. Такий трохи емо-момент. Коротше, вона пофарбувалась, їй потім не сподобалось. Вона буде висвітлюватись назад. Верніше, як назад. Походу, в неї від природи темне волосся, таке русо-темне волосся. Думаю, десь такого 6-го рівня, 5-6 рівень. І вона тепер з цієї рудої фарби хоче висвітлитись. Удачі. Bye.
back. We're going back to being blonde. Or as close to white as we can get it, but I'm gonna be calm. First thing, I'm gonna go wake Lucy up. Color rewind hair stripper. Bleach powder that she told us we can put on our scalp, and it says right on the front, don't put it on your scalp, so that's great. 9% bleach solution, 30 volume. I've never seen this toner in my life. Yeah, me neither. Let me look at it. And then she gave... Ну, вона взяла таку засіб, який знімає оцей колір, він його видаляє, по суті. Потім вона взяла 9% достатньо міцного окислювача, взяла блакитний порошок, власне, оцей освітлювач, і взяла тонер. І маску для волосся, тому що, в принципі, після того, як ви знищуєте оцей, забираєте колір, який був до цього нафарбований, і потім ви ще висвітлюєте, ну, волосся буде, я не знаю, надіюсь, не відпаде. Який же? No, can I do it, please? No. Just please! You don't need that long, we're done in it. Oh, just let me do it myself. Тільки не можу дивитися, як ти зрощує своє волосся. Перекручуйте. Так, наносять, прочісують оце, щоб цей засіб, щоб зняти колір. Він витримується годину. That was a little bit traumatizing, if I'm honest. Whoa! Oh, it's so cute! Yay! Ну, щось воно трохи світлило, але якось поки мокре волосся, то не зрозуміло. Так, через день. Ну, вийшов в неї такий світлий, рудий колір. В принципі, трохи воно забрало оцього яскравого пігменту, і якщо зараз висвітлювати, я думаю, що воно висвітлиться десь до такого жовтого. Ну, волосся вже виглядає дуже. Може, до жовтого не зможе вона висвітлити за один раз. Я щось дивлюсь, що дуже, в принципі, багато червоного. Мабуть, це буде якийсь такий полуничний. Бачите, вони теж поділили волосся, що робить легшим, але я бачу, що вони беруть дуже великі такі шматки волосся, шари. І ну, тут є така трошки момент, що може все волосся може не набратись і не профарбуватись оцим освітлювачем, і тоді буде такими плямами. Тобто треба брати менші такі по грубині шари волосся, і тоді, щоб воно все гарно-гарно так емульсувалось і гарно все профарбували, щоб цей освітлювач був на всьому волосі. Бачите, ще момент, що вони якось дивно роблять, вони наносять на середину. Зрозуміло, чому не наносять на корені, бо в останню чергу, але чому не наносять на кінчики зразу. А вони вже все профарбували, і бачите, що хорошого в такому порошку, що він має блакитний пігмент. Блакитний пігмент допоможе швидше витягнути і нейтралізувати оцей оранжевий. All right, if you thought it was all going a little too well, here is where it all started to go wrong, because as I was washing my hair, I started to notice that it was just breaking off and falling out into my hands. I think it was... Вона говорить про те, що коли вона почала мити волосся, вона зрозуміла, що просто волосся починає відпадати. And I did start to panic, but yeah, I just decided to trust the process in the end. Так, бачите, видно, що при коренях, там, де, скоріше всього, і в неї був ще, мабуть, якийсь натуральний колір волосся. Ну, воно взагалі дуже сильно її висвітлило. А там, де було от пофарбовано, воно залишило цей жовто, ну, цей такий полуничний колір. Боже, який жах. Вони так тягнуть, я так розумію, щоб зрозуміти, в якому, на якому відрізку оце волосся витягається. І, мабуть, це кінчики, які були саме більше пофарбовані. Ну, такий дуже пошкоджене волосся. Далі вони будуть тонувати. Ну, тобто, це
логічно, що коли висвітлюють волосся, після цього його треба саме тонувати. Тому що коли ми висвітлюємо волосся, оцей окислювач і висвітлювач, він, по суті, от, волосся – це як трубочка, як, наприклад, паста. От, оця зовнішня оболонка і є ще внутрішня, як паста. І от освітлювач, він фактично знищує оцю внутрішню оболонку. Тобто вона залишається як ручка без пасти. І залишається тільки оцей корпус. Тому внутрішня частина – це саме отой пігмент. Якщо було волосся там якесь руде, то оцей пігмент, він витягається і залишається тільки оця зовнішня оболонка. Але вона не може бути пустою, тому що волосся почне просто відпадати. І саме тонером або фарбою ми заповнюємо цю пустоту тим кольором, який ми хочемо. Тонер, він більше діє, якби, не так, як в глибину, як на поверхню, а от фарба, вона заповнює собою оцю внутрішню цю пустоту. От, тому, коли висвітлюють волосся, воно пусте, і його треба потонувати, тобто чимось наповнити і також скоригувати. Тому що от зараз у неї таке жовте-жовте волосся, і якщо така маленький відступ, думаю, всі бачили, знають кольорове оце колесо, отут я його поставлю. І коли ми дивимося на кольори, то протилежні кольори, вони будуть якби нейтралізувати один одного. Тобто, якщо волосся жовтого кольору, на протилежній стороні буде фіолетовий колір. Тому нам треба фіолетовий тонер, щоб нейтралізувати жовте. Якщо волосся оранжевого кольору, на противагу йому буде йти блакитний колір. Тому ми додаємо блакитний колір, тобто якийсь тонер з блакитним кольором, щоб нейтралізувати оцей оранжевий. Це так, в двох словах, але дивимося, як вони будуть тонувати далі. Ну, така техніка теж. Не факт, що воно все профарбується. Краще ділити. Стоп, я вибачаюся. А що за тонер був? Так, ну тонер не спрацював. Далі вони беруть шампуні, я так розумію, з кольором. В якому сенсі це теж тонер. І на середину, кінці вони хочуть наносити такий попелястий блонд, на корені просто світлий блонд. Попелястий блонд, ну, я не знаю, як на мене, в неї жовтий колір. І попелястий блонд, це, по суті, попіл, це пепіл, попіл. Ну, це синій колір, це синій пігмент. І він канцелить, він нейтралізує оранжеві тона. У неї зараз більше жовтий тон. І мені здається, що якщо вона зараз оцим попелястим блондом, воно стане зеленого кольору. Тому що жовтий плюс синій – це зелений. Мені здається, їй треба фіолетовий колір тут, щоб нейтралізувати жовтизну. Але, ну, давайте подивимося. Яким чином, додаючи на таке жовте волосся, синій тон вийде фіолетове. Ну, це вони кажуть, на крайній случай буде фіолетове. Okay. I fix it, I'm literally the best. Look at that! I'm the best in the land! It's cuter now, so hopefully when it dries it won't look horrific. Now we're cutting it, and I want a lot of layers in it, because I'm so bored of my hair just being like a horrible triangle. Ну окей, не вийшло зеленого вже добре, тобто якимось чином синій колір якось допоміг, але все одно залишилось дуже багато цього теплого жовтого пігменту. Ні, дивіться, це ще світло таке жовте. Мені здається, що корені треба було робити більш холодною відтінку. Зараз це виглядає, ніби перепалені корені. І
Ну, якщо ми думаємо про те, що вона зрівнюємо, що вона виходила з дуже сильно рудого, такого темного, в такий блонд, це класний результат. І все спрацювало, і навіть не стало зеленим. От. Тому, якщо їй подобається, знову ж таки, супер, круто. В принципі, результат достойний. Так, наступне відео у нас від Тілі Бі. Вона пише, що вона висвітлила волосся вдома без досвіду. Чи вийшло? Дивимось. I'm scared. So I'm documenting this. Because I already know I'm gonna mess up. I've never used these. So it's gonna be an interesting discovery today. That's just not how you're supposed to do this at all. Where am I going wrong? It was coconut oil. It said coconut milk, but also oil. Yeah, it didn't smell too good, but I just put it on so my hair doesn't fall out and die. And then I basically struggled with putting on gloves for about 5 minutes, literally. Ну, я надіюсь, що вона перед цим передивилась багато відео і розібралась, як це робити, бо ну, вона виглядає дуже невпевненою. І коли ти настільки невпевнена в тому, що ти робиш, ну, не знаю, чи варто це робити взагалі. Ми бачимо, що на коренях у неї достатньо така темна база. Ну, як мені здається, можливо, це світло, але таке враження, ніби це четвертий рівень, п'ятий, четвертий рівень, темний такий колір. Далі в неї було висвітлено все. І, походу, воно вже вимилось і стало таким оранжевим. І зараз вона хоче знову це все висвітлювати. Для цього вона взяла фарбу з магазину в коробці. Спеціалісти, вони якби не дуже люблять ці фарби з коробки, тільки через те, що не зрозуміло, що там в них. Тобто ми не знаємо, який процент там окислювача, ми не знаємо, які там фарби намішані, тому це менш контрольований процес. Потім вона взяла ще порошок для освітлення і 20%, це 6% по нашому окислювачу. І ну, давайте дивитись. Щоб переділити рівненько, треба таку розчісочку, щіточку з гострим кінчиком, або щось з гострим кінчиком, щоб гарно відділяти волосся. Ну, в неї цього нема, і волосся дуже сухе таке, і тому... Боже, взяла таке гарне полотенце, і зараз воно буде просто жах. Жах, а що не жах? Вона починає наносити оцей вибілювач, висвітлювач спочатку на кінчики, на середину. Побачимо, чи вона буде наносити зразу на корені. Надіюсь, ні. Вона наносить дуже-дуже мало. Тобто, от по тому, що видно, це вона бере дуже великі такі пучки волосся і наносить дуже мало. Тобто воно має бути аж просякнуте повністю оцим всім. Але принаймні вона корені зразу не формує. Тобто з такою невеликою кількістю висвітлювача не факт, що щось їй висвітлить, або може піти просто плямами. Ну, це дуже важко, коли не переділяти волосся і не відділяти чіткі такі оці лінії, ну, по мірі того, скільки як можеш. Бо вона просто робить такого, які пряді впали, які пучки впали в волосся їй в руку, ті вона і робить. Уф.
Ну, таке, звісно. Тобто в неї ближче до верху вони більше висвітлились, стали жовтими. Ззаду вона, через те, що вона не ділила волосся, вона його гарно не профарбовувала, корені вона залишила взагалі недоторканими, тобто вони темними залишились. А вся інша, оця частина, яка вже була пофарбована і перепалена, то вона оранжева стала. Вона і була оранжева. Вона, в принципі, було недостатньо цього висвітлювача. Воно просто нічого не зробило. Було оранжеве і залишилось оранжевим. I also dyed my hair once more with more Wella dye. I went to Sally's. That didn't save. So, what I have left is me toning my hair. Я так розумію, вона не записала, але вона ще раз зробила висвітлення. Hopefully that'll do this some justice because I don't really have much, but at least you'll see the end result. Just know that I dyed my hair two more times to get the end result. Well. Що ми бачимо? Бачимо, що в неї дуже білий блонд такий на коренях. Там, де в неї було пофарбовано до цього сухе волосся, пошкоджене, воно має досі таку рижинку. Але ззаду вона корені так і не змогла висвітлити до кінця. Є темні. Ну, по тому, як він темніє, там точно є щось попіл або фіолет. Можливо, вийде непогано. Принаймні, виглядає так. Це вони вологі, а треба висушитись. Yes. This is the big field that no one's been waiting for. Ми чекали. Вона каже, ніхто не чекав цього результату. Ми чекали. Ну, справді, це не жахливо. Знову ж таки, якщо їй ок, нам теж ок. І це вийшло зовсім не страшно, якщо зрівнювати з тим, як було до цього, то, звичайно, такий результат набагато краще. Рівніший колір, все висвітлене. Так, звичайно, є якісь різниця в кольорі. Але на людину, яка робить це вперше і взагалі не знала, як це робиться і тому подібне, це дуже такий достойний результат. Видається, що всі результати цих відео є достатньо хорошими, тобто, бачите, люди, які зовсім не професіонали, але вдома в них виходить робити щось достойне. Тому це можливо, очевидно. І добре, що сьогодні було все більш-менш спокійно у цих відео, і результати були теж доволі гарними. Надіюсь, це відео вам сьогодні сподобалось. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, залишайте їх внизу. Не забувайте донатити на ЗСУ. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимося в наступних відео. Бувайте!